На годинник у 13:30 ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Сьогодні вночі на автодорозі Житомир-Чернівці поблизу села Солопківці Ярмолинецького району вантажівка потрапила у кювет. У результаті ДТП причіп вантажівки перекрив рух. Про це кореспонденту Суспільного розповів тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини Віталій Гриченюк. За його словами, водій вантажівки не впорався із керуванням через ожеледицю. Рятувальники Хмельниччини протягом усього дня чергуватимуть на автошляхах області, зокрема на перехресті в СМТ Вітівці на Тещиному язику поблизу міста Кам'янець-Подільський, додає Віталій Гриченюк. Через негоду на автошляхах Хмельниччини, починаючи з 5 години ранку, працює 71 одиниця спецтехніки Служби автомобільних доріг області. Вже було використано більше 540 тонн піщано-соляної суміші. Про це розповіла фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталя Колодій. У черговому режимі працює 26 одиниць спецтехніки, додає Наталя Колодій. За її словами, спеціальними протиожеледними сумішами обробляють дорожнє покриття і досі. Загалом на зимовий період заготували 50 тисяч тонн піщано-соляної суміші та підготували 300 одиниць техніки, задіяної у розчистці та обробці доріг. За цей зимовий сезон уже використано 20 тонн спеціальної протиожеледної суміші, каже Наталя Колодій. Нагадаю, від сьогодні на Хмельниччині вирує активний південно-західний циклон. Про це Суспільному розповіла завідувачка сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, очікується погіршення погодних умов, зниження температури повітря, опади у вигляді мокрого снігу, місцями шквали до 17-22 метрів за секунду, ожеледиться на дорогах. У 11 населених пунктах Хмельниччини призупинено навчання. Про це Суспільному розповіла заступниця директора обласного департаменту освіти та науки Тетяна Дупляк. За її словами, навчання від сьогодні призупинено у Ізяславському та Городоцькому районах, Красилівській та Солопковецькій ОТГ та Летичеві. Нагадаю, у всіх школах Хмельницької та області призупинили навчальний процес через підвищення рівня захворюваності учнів на грип та гострі респіраторні інфекції. Наразі на карантині перебуває 251 заклад загальної середньої освіти Хмельниччини у 31 населеному пункті, додає чиновниця. До 17 березня триватиме реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Про це розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, у 2020 році абітурієнти складатимуть 11 предметів. Кожен учасник ЗНО може пройти тест з 4 предметів. Обов'язковими предметами є українська мова та література, а також історія України або математика на вибір. Реєстрація на ЗНО безкоштовна. Для успішної реєстрації потрібно підготувати ксерокопію паспорта, посвідчення особи, два фото розміром 3×4 і чітко знати перелік тих предметів, які будуть реєструватись. Для такої категорії обов'язковому в цьогоріч для всіх цих названих категорій є обов'язковою здача державної підсумкової атестації у формі ЗНО з 3 предметів. Перший обов'язковий – це українська мова, другий – на вибір історія України чи математика, і третій – по переліку всіх предметів, поданих українським центром. Загалом можна зареєструватися не більше, як на 4 предмети. Серед цьогорічних нововведень – можливість покращити свій бал для студентів вищої освіти, які здавали державну підсумкову атестацію минулого року. Державна підсумкова атестація для них зв'язана з отриманням документа про освіту, саме диплома. Для того, щоб дати можливість їм отримати все ж таки цей документ, Міністерство освіти і Український центр прийняли рішення про те, що такі діти мають можливість зареєструватись на базі своїх навчальних закладів тільки по тому предмету, по якому вони хочуть підняти свій результат. Для випускників минулих років в області діє пункт реєстрації в Міжрегіональній академії управління персоналом на вулиці Проспект Миру, 101А у Хмельницькому. Аби зареєструватися на ЗНО, необхідно посвідчення особи, два фото розміром 3×4, ксерокопія атестату або диплому. В
всеукраїнський конкурс ансамблевої музики відбудеться у Хмельницькому. Захід заплановано на 8-9 лютого в обласній філармонії. На конкурс приїдуть викладачі мистецьких шкіл із 10 областей України. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, головною журі конкурсу буде заслужена артистка України Оксана Рапіна. Викладачі мистецьких шкіл, ті, хто постійно щодня займаються з нашими дітьми, вони займаються, приводять себе в порядок, набирають форму і їдуть, і виступають самі як артисти. Цього року він такий найбільш масштабний, тому що на конкурс їдуть колективи викладацькі з 10 областей України, і географія насправді дуже широка. Є Закарпаття, є Центральна Україна, Полтавська область, Дніпропетровська область. Сьогодні футбольна чоловіча команда другої ліги «Поділля Хмельницький» матиме спарингову зустріч із Вінницькою «Невою». Президент клубу «Поділля» Євген Бейдерман розповів, у міжсезоння гравцям потрібні матчі, щоб розпочати сезон у гарній формі. За його словами, 8 лютого «Поділля» гратиме з Волочиським «Агробізнесом», 12 лютого – з Тернопільською «Невою», 15 лютого – з Житомирським «Поліссям». Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!